Всім привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Батьки нічого не розуміють». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Повернення пані Козир». Ну що, поїхали? Настав день, коли додому повернулася пані Козир. Я підлаштувала все так, щоб бути присутньою на момент її прибуття. Хотіла морально підготувати її до того, що трапилось за відсутності господині. Приїхало також двоє поліцейських. Їм повідомили про повернення пані Козир, тож вони мали намір відразу залагодити необхідні формальності. Пані Козир на диво спокійно сприйняла новину. І першими словами після повідомлення про грабіжників були: «Ото теробні, хай би ліпше на біржу йшли, там грошей набагато більше, ніж у мене». Дивовижна жінка. Поліцейські захоплення розповіли їй про надзвичайну мужність Марселя, Моніки та Мою, показали їй газетну статтю про ту подію і передали список цінностей зі скрині, що стояла в льоху. Всі багатства надійно зберігались в поліцейському сейфі. Зворушена пані Козир щиро подякувала мені. Коли поліцейські пішли, ми нарешті змогли порозмовляти без перешкод. Чому так ризикували, зберігаючи купу грошей та золота вдома, нетерпеливилось довідатись мені? На це багато причин, мовила стара жінка. По-перше, мені інколи хочеться побавитись своїми скарбами, шалено люблю надводити золото і живі гроші. Я несхвально глянула на стару пані, бо сумнівалась, чи годиться аж так нестямно любити гроші, та ще й так відверто про це говорити. Але потім згадала, як приємно було навіть з Марселем милуватись скарбами у скрині, перераховувати їх, перебирати руками золоті злитки. Та чому би, власно кажучи, не тішитись старій жінці, відчиняючи свою скриню, її ж багатство. А по-друге, була далі пані Козир, це, так би мовити, невеличкий запас на випадок непередбачених обставин, щоб не трапило з того, що в скрині вистачить для повноцінного життя на кілька років. Гарний мені невеличкий запас, засміялась я. Усе залежно, скільки в тебе статків, пояснила пані Козир. Нерозумно зберігати гроші вдома, ніж 5-10% від загального капіталу. Я тихенько присвиснула крізь зуби. Стара жінка багатійка ні в руку. По-третє, першу частину грошей я вкладаю в акції, що теж несе в собі певний ризик, тому розумно принаймні якусь частку капіталу мати готівкою. Колись при нагоді я тобі детальніше поясню. Здавалося, пані Козир ні трохи не квапиться прибирати у цьому будинку, вона залюбки базікала. Але ж ваш невеличкий запас ледь не вкрали, нагадала я. Було б, направду, шкода, якби вкрали, бо злодії недовго тішились би грошима, рішила чимова пані Козир. Чому не тішились би ж? Скрикнула я від здивування. Там ж ціле багатство. Пояснити важко, але я спробую. Гроші віддано служать тільки тому, хто до них готовий. Той, хто одержав гроші нечесним шляхом, почуватиметься з ними гірше, ніж без них. Не розумію, розгублено зізналась я. Навіщо грабіжникам складнювати собі життя? Пані Козир на якусь мить задумалась. Вони гадають, що роздобивши грошей, зуміють змінити свою життєву ситуацію на ліпше. Вважають, ніби гроші приносять щастя. Мої батьки теж такої думки, замислено мовила я. Вони переконані, що позбувших фінансових проблем заживуть прекрасним життям. Що ж твої батьки припускаються ті ж помилки, що й більшість людей? Хто хоче жити щасливим повноцінним життям, повинен змінити насамперед себе. А гроші цього за них не зроблять. Самі по собі вони не роблять людей ні щасливими, ані нещасними. Гроші нейтральні, ні погані, ні добрі.
Лише перебуваючи у чиїсь власності, вони набувають позитивного або ж негативного значення для власника і служать для досягнення доброї чи не надто доброї мети. Щаслива людина стане ще щасливішою, а негативний тип, який клопочеться тільки добуванням грошей, наживе більше клопотів. Моя мама завжди каже, що гроші псують характер, пожалілась я. А гроші допомагатимуть проявити характер, заперечила пані Козир. Вони як збільшуване скло, сприяють глибшому пізнанню власної сутності. Якщо ти людина добра, то гроші допоможуть тобі зробити більше добрих справ, а якщо злочинець, то, скоріш за все, змарнуєш їх собі на шкоду. Ну от і все, ми прочитали першу частину голови, яка називається «Повернення пані Хозер». В наступній серії нас чекає друга частина цієї голови, але це може бути можливість читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимурденс ТВ. До побачення!